П'ятьох водіїв, які перевищували швидкість на пішохідних переходах у Тернополі та знімали це на відео, затримали правоохоронці. Про це Суспільному повідомила прес-службовиця патрульної поліції в області Ольга Гаврилюк. За її словами, хлопці викладали у соцмережі відео того, як їздили центром міста на великій швидкості. Це студенти місцевих вишів. Наймолодшому з них – 19 років, найстаршому – 25, каже Ольга Гаврилюк. Стидно, війна в країні, ви собі вирішили тут гонки влаштувати. Тут через день на Бережанській, на пішохідному переході збивають людей. Для чого, хлопці? Привертати до себе таким чином увагу. На спецлінію 102 почали надходити звернення від тернополян про те, що водії елітних автівок зухвало порушують правила дорожнього руху, чим наражають на небезпеку пішоходів, а також інших учасників дорожнього руху. За словами Ольги Гаврилюк, за створення аварійної ситуації, перевищення швидкості та керування авто без документів вони сплатили штрафи. Раніше патрульні вже притягували хлопця до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху та громадської безпеки.